Наша служба и опасна, и трудна, и на первый взгляд как будто не видна. Если кто такой, где у нас порой, честно жить не хочет, значит, с ними нам вести незримый бой. Так назначено судьбой для нас с тобой. Служба дни и ночи. Если где-то человек попал в беду, мы поможем, мы все время на посту. Ну а если вдруг кому-нибудь из нас тоже станет туго, что ж, друг друга выручали мы не раз, и не раз согрело нас в тяжелый час. Сердце, сердце друга, часто слышим мы упреки от родных, что работаем почти без выходных, что разлуки нескончаемы порой, встречи ненадолго, только снова поднимает нас зарей и уводит за собой в незримый бой. Наше чувство долга, наша служба и опасна, и трудна, и на первый взгляд как будто не видна. Если кто такой, где у нас порой, честно жить не хочет, значит, с ними нам вести незримый бой. Так назначено судьбой для нас с тобой. Служба дни и ночи. Если где-то человек попал в беду, мы поможем, мы все время на посту. Ну а если вдруг кому-нибудь из нас тоже станет туго, что ж, друг друга выручали мы не раз, и не раз согрело нас в тяжелый час. Сердце, сердце друга, часто слышим мы упреки от родных, что работаем почти без выходных, что разлуки нескончаемы порой, встречи ненадолго, только снова поднимает нас зарей и уводит за собой в незримый бой. Наше чувство долга. Свой покой махнул рукой, услышал.
часто, очень часто платишь жизнью за чье-то счастье, за покой своей отчизны. Вечный бой, если не мы с тобой, так кто, скажи тогда, спасет наш дом, когда придет беда? Солдат порядка, звания выше в мире нет. Твое призвание хранить от мрака свет. Твое призвание рисковать всегда собой. На свой покой махнув рукой, услышал чей-то громкий крик в седую полночь. Всегда приходишь ты кому-нибудь на помощь. И очень часто плачешь жизнью за чье-то счастье, за покой своей отчизны. Услышал чей-то громкий крик в седую полночь. Всегда приходишь ты кому-нибудь на помощь. И очень часто плачешь жизнью за чье-то счастье, за покой своей отчизны. Счастье за покой своей отчизны. Услышал чей-то громкий крик в седую полночь. Всегда приходишь ты кому-нибудь на помощь. И очень часто платишь жизнью за чье-то счастье, за покой своей отчизны. Зброею! Честь! Вильно! Вильно! Струнка! Рівняння на прапор! Прапор Одеського державного університету внутрішніх справ внести! Шановні пані і панове, товариші, сьогодні в житті нашого навчального закладу велике свято, урочисте принесення присяги на вірність народу України курсантами нового набору. Ця подія означає, що ще 220 правоохоронців поповнять ряди української міліції. Курсанти першого курсу, кроком руш! Сержант Чепіга. Вступаючи на службу до органів внутрішніх справ України. Складаю присягу і урочисто клянусь.
України. Завжди залишайся вірним народу України. Суворо дотримуватись її Конституції. Суворо дотримуватись її Конституції. Чинного законодавства. Та чинного законодавства. Бути гуманним. Бути гуманним. Чесним. Чесним. Сумлінним і дисциплінованим працівником. Сумлінним і дисциплінованим працівником. Зберігати державну. Зберігати державну. І службову таємницю. І службову таємницю. Я присягаю. Я присягаю. З високою відповідальністю. З високою відповідальністю. Виконувати свій службовий обов'язок. Виконувати свій службовий обов'язок. Вимоги статутів і наказів. Вимоги статутів і наказів. Постійно вдосконалювати професійну майстерність. Постійно вдосконалювати професійну майстерність. Підвищувати рівень культури. Підвищувати рівень культури. Сприяти зміцненню авторитету органів внутрішніх справ. Сприяти зміцненню авторитету органів внутрішніх справ. Клянусь. Клянусь. Мужньо і рішуче. Мужньо і рішуче. Не шкодуючи своїх сил і життя. Не шкодуючи своїх сил і життя. Боротися із злочинністю. Боротися із злочинністю. Захищати від протиправних посягань життя. Захищати від протиправних посягань життя. Здоров'я. Здоров'я. Права і свободи громадян. Права і свободи громадян. Державний устрій. Державний устрій. І громадський порядок. І громадський порядок. Якщо ж я порушу цю присягу. Якщо ж я порушу цю присягу. То хай мене покарають за всією суворістю закону. То хай мене покарають за всією суворістю закону. Так. Встает. Струнко. Рівняння до середини. Дальше генерал-майор. Особовий склад Одеського державного університету. Перший курс до присяги проведений. Проректор послухайте полковник міліції Ніколаєв. Вільно. Вільно! Курсанти першого курсу. На свої місця. Крока. Thank you.
ніхто, кроме нас. Ніхто не сделає за нас роботу эту. Ніхто, кроме нас. Ніхто, кроме нас. Ніхто, кроме нас. До речистого маршу! По курсу! На однолінійної дистанції! Право! Руч! Роком! Руч! Люди, від яких безпосередньо залежить якість підготовки випускників, які сьогодні передають свій досвід та знання майбутньому поколінню правоохоронців. У монолітному строю до трибуни наближаються курсанти факультету підготовки фахівців кримінальної міліції, нащадки славетних традицій одеського карного року. Це перший факультет найстарішого в державі вищого навчального закладу системи Міністерства внутрішніх справ. Кожен з тих, хто пліч-опліч іде в цій колоні, вже у найближчий час займає своє достойне місце у підрозділах карного розшуку по боротьбі з економічними злочинами. Урочистим маршем проходять курсанти перших курсів. Сьогодні їх свято. Вони вперше крокують у єдиному строю разом зі своїми старшими товаришами. З цього дня розпочнеться їх нелегкий шлях психологічного, морального та фізичного гартування, оволодіння усіма тонкощами юриспруденції, підготовки себе до майбутніх перевантажень та нелегкої, але такої необхідної народу і державі служби. Цей день запам'ятається їм на все життя. Коли вони принесли присягу самовіддано служити народу України. Хай цей урочистий марш стане для них початком славетного шляху служіння українському народу. До трибуни наближається стрій курсантів факультету підготовки фахівців транспортної міліції.
перших курсів. Курсанти факультету протягом 4 років оволодіють специфікою діяльності слідчого, яка спрямована на розкриття злочинів. Ретельно вивчають кримінальний, кримінально-процесуальний кодекс, кодекс України про адміністративні правопорушення, цивільний кодекс, поглиблено вивчають кримінальний процес, розвивають аналітичні здібності, уміння швидко приймати рішення в критичних умовах, а також оперативність. Особливою гордістю університету завжди залишаються його красуні дівчата. Вони не лише прикрашають змушені ряди курсантів нашого навчального закладу, а й займають призові місця на спортивних змаганнях різного рівня. До центру площі крокує рота почесної варти. В багатьох країнах світу в офіційних державних церемоніях, які проводяться за участю глави держави та інших вищих посадових осіб, використовується почесна варта. Вона демонструє величі і могутні збройні сили України. Без перебільшення можна сказати, що військовослужбовці почесної варти є обличчям держави. Також вони беруть участь у російських засіданнях на честь знаменних дат, церемоніях вручення нагороди, виконання військового ритуалу, покладання вінків та відкриття пам'ятників видатним людям. Тому саме їм доручено завершити наші урочистості. Все выстроились. Ну, я уже все сказал, лишь на выступлении. Скажите, на сегодняшний день, сегодня в Одессе принимаются присяги. Какие других вузы в это же время, может быть, в этот же день, тоже принимают присяги первокурсники? Ну, у нас в министерстве составлен график принятия присяги, график проведения этого торжества, этого праздника для всех, для курсантов и для первокурсников, для их родителей. Не в один день, честно скажу, но сделано это уменьшено для того, чтобы, во-первых, побывать во всех наших городах, где находятся высшие учебные заведения, посмотреть, а их у нас больше, чем заместителей министра, руководителей министерства. Ну, повторить, дать возможность себе и родителям пообщаться с нами, услышать их необходимые, потому что, знаете, и для родителей это тоже и праздник, и тревога. Ребенок, сын, дочь начинает свои шаги не в самой простой работе, не в самой простой службе, а служба ворона внутренних дел Украины. Нам очень хочется, чтобы все-таки их дети были под нашей надежной опекой. Мы несем ответственность за их обучение, за знание, за состояние здоровья все эти годы обучения. Ну и сами хотим
принять участие в этом празднике. Действительно, красивые, молодые, все впереди. Что еще пожелать перед нашим первокурсникам? Добра, здоровья, удачи, карьерного роста, звезд, стабильности, достатка.